Уперше за 20 років прем'єр Ізраїлю з офіційним візитом в Україні. Британські розслідувачі оприлюднили чергові докази військової агресії РФ проти України. Та перший оберт електрокар Ілона Маска облетів навколо сонця. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського захисника поранено сьогодні на сході країни. Від початку доби російські найманці 4 рази порушили режим тиші. Уночі атакували наші позиції поблизу Новотроїцького та Водяного, а зранку із гранатометів вдарили по оборонцях Талаківки та Павлополя. Це на приморській ділянці фронту. Загалом ситуація на лінії розмежування цілком контрольована, поінформували у штабі об'єднаних сил. І докладніше про стан справ на фронті Геннадій Вівденко. У короткі періоди тиші бійці намагаються надійніше владнати свої позиції. Серпнева спека. Але треба поспіхом заритися на нових позиціях під окупованим Донецьком у районі Мар'їнки. Будувати бліндажі допомагає фаховий столяр пан Богдан зі Львівщини. Бажання є, можна зробити все є різне, любе різне. А тут зроблю, перший ряд двоящиків і другий ряд двоящиків. Все буде культурно. Цю роботу треба робити блискавично. Ворог все частіше прострілює наші позиції після короткочасної липневої тиші. Проводимо інженерні роботи, забезпечуємо особовий склад. Важко? Та ні. Зараз спека. Важко носити зброю і пагони, а так що більше нічого не важко. На заваді провокаціям ворога 22-річний Дмитро тільки-но закінчив навчання. Тепер на передовій під окупованим Донецьком. Щоночі під ворожими обстрілами. В районі виконання бойових завдань я приблизно 3 тижні. Чому вибрав саме цю бригаду? Тому що ця бригада є найкраща Збройних сил України. Щовечора та щоночі доводиться відповідати ворогам, які активізувалися на Горлівському напрямку. Ці аркуші паперу, розвішані в лісопосадці, яка прикриває українські траншеї, це мішені, на яких українські воїни, поки було тихо, відробляли свої бойові навички. Цього дня навчання вже не проводяться. Здобуті напередодні навички доводиться відпрацьовувати на практиці. Вчора відкривали вогонь. От сьогодні вже стоїть почищений, готовий знов до роботи, якщо потрібно буде ворога заспокоїти. 22-річний Андрій закінчив міжрегіональний центр дизайну у Львові. До переможного кінця визвольної війни повертатися до фахової справи не планує. А чим мали займатися? Чим мав займатися? Ага. Тортики пекти. Тобто? Кухар-кондитер. Друг військкоматі працював. Теж був поранений. Двоє друзів загинуло. Ну і так пішов. Плюс дід мій також був військовим, хотів, щоб я пішов. Андрій і надалі планує залишатися у лавах ЗСУ. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Бойовики свідомо затягують демонтаж фортифікаційних споруд у станиці Луганській. Українська сторона запевняє, що вже розмінувала територію біля мосту та готова розібрати свої укріплення. Натомість окупанти заявили, що роботи з їхнього боку переправи триватимуть іще тиждень. Такі дії супротивника свідчать про навмисний зрив запланованих заходів, йдеться у повідомленні штабу операції об'єднаних сил. Британська дослідницька група Forensic Architecture оприлюднила нові докази участі російських військових у боях під Іловайськом у серпні 2014 року. Дослідники опублікували супутникові знімки російських збройних автоколон на території України та нової моделі танка Т-72Б3, яка тоді була на озброєнні лише у військових РФ. Нові дані про російське озброєння на Донбасі використають у позовах українських добровольців проти Росфедерації, які розгляне Європейські суди з прав людини. Нагадаю, в Іловайському котлі загинули щонайменше 366 людей, ще 158 вважають зниклими.
Уперше за 20 років прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху прибув до Києва із дводенним офіційним візитом. Це перший іноземний лідер, який відвідав Україну після обрання президентом Володимира Зеленського. Про що домовилися очільники країн, розкаже Ірина Баглай. Візит почався з інциденту. Від традиційного хліба і сіллю дружина ізраїльського прем'єра відмовилась. Ще перед вильотом Беньямін Нетаньяху повідомив про важливість цього візиту. На порядку денному зустрічі президента Володимира Зеленського і прем'єра Беньяміна Нетаньяху не лише створення зони вільної торгівлі, а й істотне розширення цієї угоди. Президент України повідомив, що товарообіг між країнами перевищив мільярд доларів. Не маю жодного сумніву, скоро ця цифра значно збільшиться завдяки підписанню угоди про вільну торгівлю товарами між Україною та Ізраїлем. Верховна Рада ратифікувала угоду ще в липні, а от ізраїльська сторона, як заявив прем'єр, ухвалюватиме документ восени після парламентських виборів. Беньямін Нетаньяху запропонував розширити відносини між державами в IT-галузі. У Києві та Єрусалимі потрібно відкривати спеціальні центри високотехнологічного розвитку. Це дозволить нам обмінюватися технологіями та залучати українців до нашої індустрії. Адже ми робитимемо спільні інвестиції в цю сферу тут, в Україні. Володимир Зеленський та Беньямін Нетаньяху шанували пам'ять жертв Бабиного Яру. Президент України закликав Ізраїль визнати Голодомор геноцидом проти українського народу, як це зробили вже 23 країни світу. Наші народи спільно пережили усі трагедії новітньої історії – Голодомор і Голокост, Другу світову війну, тоталітарний радянський режим. Все це гіркі моменти нашої спільної історії, що повинні об'єднувати нас. Беньямін Нетаньяху похвалив Володимира Зеленського за динамічний розвиток держави та запросив найближчим часом відвідати Єрусалим. Я помітив, що відтоді, як вас обрали, країна почала розвиватися практично вдвічі швидше. Не думаю, що це просто збіг. Це результат того, як вам вдалося надихнути людей і оцінка вашого бачення мирної та успішної України. Ірина Баглай, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Битва за київські ліси. Сотні дерев у лісопарках столиці повиривало з корінням через сильні удари стихії, яка вирувала останні кілька тижнів. І наразі лісівники намагаються прибрати велетнів, які подекуди перекривають лісові стежки і дороги. А що робитимуть з ними далі, як відновлюватимуть лісопарки, дізнавався Руслан Смещук. Десятки, а то й сотні зламаних і видертих з корінням дерев, переважно сосни та берези. Такий вигляд наразі мають київські лісопарки, особливо поблизу мікрорайону Лісовий. Першими забили на сполох постійні відвідувачі лісів. Там сухостой, вон ціла поляна завалила. Много дерев. І льоди виворачувало з корнями. Зараз, коли нехватка дерев, могли б вони якісь все-таки з пилочкою порізати дровця, ну, хоча б продати, можливо. Така, бачите, як, така захаращеність лісу і чувствується, ну, безхозяйственно. Через кожні кількадесят метрів лежаче дерево, іноді цілі галявини. Причиною такого масового київського деревопаду буревії спричинені глобальними змінами клімату. Навіть старі вікові дерева, які попадали. Сосна вже ж, скажімо так, якщо вона дуже стара, вже в неї крона дуже обширна. Тобто вона як парус. Якщо вітер сильний, поривистий, вона вириває. Корнева система вона зверху практично вся. І крутнуло, і вирвало все зразу. Нині лісничі потроху прибирають наслідки діянь природи. Бачите, що береза впала після вітру. Нібито жива, гарна. Все, але не витримала. Проте за українським законодавством розпиляти навіть такі завалені дерева не так просто. Потрібні дозволи. Якщо це дороги загального значення, проїзні дороги, просто дерево розрізати і відсунути в сторону, але для того, щоб прибрати, необхідно отримати спеціальні дозволи від 2 неділь до місяця, щоб отримати повністю дозвіл. На місці втрачених дерев лісники висаджують нові, а це мільйони саджанців. За початку цього року ми фактично на 303 гектарах лісів здійснили доповнення культур, і на 18 гектарах ми здійснили висадку нових культур. А загалом за останні лише 7 років на території міських лісів ми висадили 5,7 мільйонів саджанців. Як оці сосенки-річнички.
Це посадка 2018 року. Ось вони маленькі. Весною садили минулого року. Оце воно за рік стільки виросло. Руслан Смещук, Марта Хаєцька, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Черговий скандал розгорівся у місті Смілі на Черкащині. Приватний постачальник тепла, договір з яким місто розірвало півтора року тому, досі надсилає містянам рахунки. В разі несплати погрожує судами та відчуженням майна. Серед боржників опинилися навіть кілька бюджетних організацій, але гасити їхній борг смілянська адміністрація не квапиться, адже сам постачальник заборгував перед містом. Боргові хитросплетіння досліджували мої колеги. Так, Енергоінвест. Оце ж ворогостю. Оце вони мені приходили по 978 гривень. Пані Катерина показує рахунок за начебто спожите тепло ще в січні 2018 року. Надіслали платіжку буквально два місяці тому. Проте цей теплопостачальник не працює в Смілі вже два роки. Так, то суда ж ніякого не було, ніякого судового рішення. Оце вони тільки оце сидять, оце клепають, там дві їх сидять у тому. Майже 10 років приватна компанія «Енергоінвест» опалювала місто, взявши в користування комунальні котельні. Боргів перед фірмою в людей не було, але за період своєї роботи підприємство завинило газопостачальникам понад 100 мільйонів гривень. Угоду з компанією місто розірвало в грудні 2017-го і відновило власне комунальне підприємство. Тепер же «Енергоінвест» хоч і не працює, але платіжки за торішній сезон жителям розсилає справно. Була така ось петиція з погрозами через судові здержки. От, ну, ми ж пенсіонери, законопослушні люди, да? Ну, і я вирішила піти заплатити, щоб не було цієї судової тяганини. В боржниках у приватників опинилися бюджетні установи. Їм виставили рахунки на понад 6 мільйонів гривень. У міськвиконкомі дії «Енергоінвесту» називають неправомірними, адже під час розірвання угоди «Нафтогаз» зобов'язав Смілу взяти 86 мільйонів боргу приватників на себе. Тепер місто змушене повертати фактично чужі борги. На сьогоднішній день ми не платимо, поки є суди, поки є розборки. Тому що ситуація яка? «Енергоінвест» нам повинен, тому що ми от ці ж борги, і ми подали позов. Отримати пояснення від «Енергоінвесту» не вдалося. В офісі давно порожньо. Розраховують смілян ось у цій касі абонентського відділу підприємства. Не зачиняєте. Ми хочемо просто з'ясувати, а куди діваються ці гроші. У прокуратурі дії працівників «Енергоінвесту» називають відверто шахрайськими і вже відкрили кримінальне провадження. Споживачі, сплачуючи на ці розрахункові кошти, на цей розрахунковий рахунок кошти, цим самим дають можливість заволодіти цими ж коштами службовими особами «Смілоенергоінвест». Жителям Сміли в прокуратурі радять поки що не платити за квитанціями «Енергоінвесту». Тим часом слідчі через суд намагаються арештувати рахунки фірми, а згодом і повернути людям переказані на них гроші. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. І тим часом в Черкаській області палають сміттєзвалища. За останню добу вогонь охопив вже три полігони. Найбільше палало на звалищі відходів у селі Степанки. Через сильний поривчастий вітер вогонь дістався лісового масиву. Там вигоріло 4 гектари лісової підстилки. У всіх випадках серед причин займання розглядають необережне поводження з вогнем. Літній відпочинок у лікарні. Саме так завершилося відвідане атракціону на відомому карпатському курорті для двох відпочивальників. Хлопець і дівчина вирішили стрибнути з банджі. Ну, тепер він у тяжкому стані в реанімації, а її лікарі твердять, народилася щасливицею. Чи варто випробовувати долю та щастя у такий спосіб, розкажуть наші кореспонденти. Ми їх стрибнули, і ще не пам'ятаю. Останнє, що пригадує Віталій, це стрімке падіння вниз. Отямився хлопець уже в лікарні, розповідає, того дня приїхав з друзями святкувати день народження своєї дівчини Люби. Самі вони мешкають на Львівщині в місті Жовква. Ми стояли перед тим, коли вас стрибали всі. Нас знімали нормально, там два повністю повідівали, позав'язали, там все було нормально. Поки не стрибнуло. Замість обіцяного польоту над водою молодь зірвалася просто на бетон. Хлопця в тяжкому стані доправили до реанімаційного відділення обласної лікарні. До нас поступив хворий з Яремча, транспортований з місця події, падіння з джампінгу, з відкритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, перелом кісток. Склепіння черепа пневмоцефалією. Дівчину ушпиталили до Яремчанської міської лікарні. Медики кажуть, народилася у сорочці. У неї була травмована голова, верхня права кінцівка, поперекові відділи хребта, кістки тазу.
28-метрова вежа, з якої стрибала пара, розташована просто на березі озера в центрі Буковелю. Сьогодні атракціон не працює. Вже відомо, що обірвалися шнури. Спочатку відтягувальний, потім основний. Вони, коли обірвалася вірьовка, вони долетіли майже до води. І на основній вірьовці їх підкинуло назад. Десь від 5 до 7 метрів вони. І вони приземлились на бетон. Чому не витримали троси, встановить експертиза. Фахівці припускають, вони могли бути неякісні. Представники гірськолижного комплексу кажуть, атракціон належить підприємцям із Києва, який орендує в них місце. Проводяться додаткові перевірки, позапланові перевірки. Директор курорту наказав все знову перевірити, всі атракціони, все, що зв'язано з небезпекою для життя дітей, все знову ретельно перевіряти. Хоча планові перевірки вже були. Поспілкуватися з власником атракціону нам не вдалося. Втім, відомо, що його представники вже зв'язалися з потерпілими. Тільки приходять представники, питаються, що, як, чим допомогти, чим зарадити. Ліки, правда, вони купляють, лікуванням забезпечують. Наразі. А як далі буде, не знаю. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Підприємцеві загрожує обмеження волі до 3 років. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Українським прикордонникам на Буковині довелося відкривати вогонь по порушниках кордону, які намагалися прорватися на територію Румунії на автівці, ігноруючи вимоги зупинитися. Зловмисники увімкнули фари та їхали просто на прикордонників. Не зупинилися навіть після попереджувальних пострілів у повітря. Силовики були змушені цілити по колесах, утім одна з куль влучила в голову пасажира позашляховика. Він перебував на задньому сидінні. Пораненого доправили до районної лікарні, а звідти до обласної. Зараз потерпіли у тяжкому стані. У прикордонному загоні почали розслідування. Загальний стан його залишається важким. Він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень в медикаментозному сні. Він би мав зупинитися. Прикордонний наряд перевірив би документи. Якщо особа не залучається до якихось протиправних дій і не чинить жодного опору, тобто ніяких би прецедентів в жодному разі не мало би відбутися. Продовжуємо випуск новин. Великій Британії загрожує брак харчів, ліків і пального за умови жорсткого Брекзиту. У пресу потрапило урядове досьє, створене для внутрішнього користування. Документ описує найімовірніші наслідки виходу Королівства із Євросоюзу без угоди. Йдеться про здорожчання продуктів, проблеми з постачанням ліків і пального, затримки в авіасполученні, порушення в роботі портів, створення повноцінного кордону між Північною та Незалежною Ірландію, а ще можливі заворушення на тлі економічних проблем. На Даунінг-стріт достовірність досьє підтвердили. Наступного тижня прем'єр Борис Джонсон зустрінеться із європейськими лідерами, аби укласти нову угоду. Попередньо ж Брексит заплановано на 31 жовтня. У Гонконгу не вщухають протести. За даними місцевих ЗМІ, напередодні в антиурядових акціях взяли участь 1 700 000 осіб. І це попри дощі. Спочатку влада Гонконгу дала дозвіл на проведення акції лише у парку Вікторія. Однак потім мітингарі ходою вирушили вулицями міста. Цього разу минулися без сутичок та зіткнень з поліцією. Нагадаю, протестувальники вимагають покарання для поліції за жорстоке поводження з активістами, а також відставки глави адміністрації Гонконгу. А тим часом на материковому Китаї до кордонів із регіоном підтягують війська. Цей рух триває вже 11 тижнів, а уряд і досі не почув наші вимоги. Нині ми протестуємо проти змови поліції із криміналітетом, бо це врешті зруйнує Гонконг. Я не знаю, коли буде досить, але якщо Пекін погрожує надіслати сюди армію, щоб придушити протести, я раджу їм дуже добре перед цим подумати. Влада застосовує силу, і це лише погіршує ситуацію. Але ви самі можете пересвідчитися, що наш протест мирний. Ми просто висловлюємо свою позицію, чим саме ми невдоволені. Наша відповідальність – провести усе мирно та без насильства. Як взагалі можна порівнювати наші сили та сили поліції? Подивіться, чим вони озброєні і що є в нас. Хіба можна зарадити яйцем проти сльозогінного газу? Перевіз сил на їхню користь, я підтримую протест. Мирне врегулювання протестів у Гонконгу сприятиме укладанню торгової угоди між США та Китаєм. Про це заявив американський президент Дональд Трамп.
Він застеріг Пекін від повторення подій 30-річної давнини на площі Тяньаньмень, коли через силовий розгін загинули сотні активістів. На думку очільника Білого Дому, у Сі Цзіньпіна є всі можливості врегулювати ситуацію мирним шляхом. Трамп уже не вперше дає поради щодо ситуації в Гонконгу, однак у Піднебесній радять Вашингтону не втручатися у внутрішні справи. Нині обидві сторони готуються до чергового раунду у торгових переговорах. Країни не можуть знайти спільної мови ще з весни минулого року, коли США підвищили мита на сталь та алюміній. Китай вдався до аналогічних кроків. Дональд Трамп підтвердив інтерес щодо купівлі Гренландії, яка є автономною територією Данії. Водночас додав, що це не питання номер один на порядку денному. Заява пролунала, коли Трамп спілкувався з журналістами у штаті Нью-Джерсі. На його думку, зберігаючи контроль над Гренландією, Данія втрачає чималі кошти. Данські політики із різних флангів уже заявили, що президенту США слід облишити цю ідею. В МЗС Данії заявили, острів не продається. Фактично йдеться про велику угоду з нерухомістю. Тут можна чимало зробити, адже це дуже шкодить Данії. Вони втрачають майже 700 мільйонів на рік. А для США це було б непогано із стратегічної точки зору. Звісно, що США – великий союзник Данії. Ми допомагаємо Данії, захищаємо Данію. Я думаю про Гренландію, хоча це не питання номер один. Втім, я думаю про те, щоб туди поїхати. У Німеччині напередодні вночі горіли два притулки для біженців. Зайнялося в містах Білефельд і Гіссен, де постраждали 12 людей. Причини пожеж в обох випадках невідомі. У Гіссені збитки оцінюють у 40 тисяч євро. І про інші надзвичайні події у світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Масова евакуація на Канарських островах. Горить третій за величиною острів Гранд-Канарія. Звідти відселили майже 8 тисяч людей. Пожежа охопила понад 4 тисячі гектарів природного парку Тамадаба. З вогнем борються понад 700 рятувальників. До спецоперації залучили десятки літаків і вертольотів. На допомогу пожежникам вийшли сотні військових. Це третя масштабна пожежа, яка сталася на острові за минулий тиждень. Лісові пожежі також охопили захід і південь Туреччини. Вогонь підступив до туристичного Бодрума. Там поблизу лісових масивів евакуюють місцевих жителів. Наймасштабніші загоряння в провінціях Стамбул та Ізмір. У районі Карабаглар, що на заході країни, вогонь охопив понад 100 гектарів лісу. До гасіння залучили вертольоти, пожежні авто, грейдери та бульдозери. Місцевих закликають не користуватися автошляхами в районах займання. А от на півдні Швеції через велику пожежу вже 5 днів не їздять потяги. Рух порушено в одному з найважливіших залізничних вузлів регіону Гесельгольмі. Пожежа на порожньому складі значно пошкодила електродурти, сигнальні системи та залізничні колії. Інцидент викликав неабиякі незручності для тисяч пасажирів. Повідомляють, що рейси відновлять до середини цього тижня. Наразі там тривають ремонтні роботи. У британському місті Діткот контрольованим вибухом підірвали 3 башти для охолодження води. Кожна зі споруд, які називають градирнями, сягала понад 110 метрів завишки. Колись вони обслуговували вугільну електростанцію, однак вона давно не працює. Подивитися на падіння велетнів зібралися сотні людей. Однак минулося не без пригод. Іскри від вибуху зачепили електричні стовпи. Без світла залишилися близько 40 тисяч людей. Живлення відновили приблизно за 1,5 години після інциденту. В Ісландії попрощалися з льодовиком Мок-Єкуль, який практично зник з поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річної брили зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії також були прем'єрка та міністр довкілля Ісландії. Вони разом з усіма піднялися на схил, аби встановити меморіальну дошку з посланням для майбутніх поколінь. Цей меморіал може бути прикладом для решти громад та країн у світі щодо того, як змиритися емоційно та інтелектуально з такими природними втратами. Цей льодовик зник лише за 20 років. Нині на планеті зосталося десь 250-270 льодовиків, які через зміни клімату можуть розтанути впродовж наступних кількох десятиліть. Довкола сонця за 1,5 року. Електрокар Ілона Маска Тесла Родстер уперше здійснив оберт навколо нашої зірки. Тепер спортивний автомобіль із манекеном за кермом наближається до Марса.
Незвичний космічний апарат рухається зі швидкістю 42 тисячі кілометрів за годину і в жовтні наблизиться до червоної планети на 7,5 мільйонів кілометрів. Особистий спорткар Елона Маска запустили у космос торік, у лютому. Це був експеримент, який мав засвідчити потужність ракети-носія SpaceX Falcon Heavy. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде в ефір о 20-й. Запам'ятайте і не пропустіть. А я прощаюся до завтра. До все добре.